виконані точ-в-точ, так як він є в цьому додатку. Жодних порушень в плані законодавства чи дозвілу законодавства немає. Єдине, що громадськість, на жаль, не змінюється. Сьогодні у нас відбулася зустріч з представниками громадських активістів, які, власне, підняли це питання, також з представниками влади, ми знайшли компромісне рішення, яке, в принципі, задовольняє не всі три сторони і міську владу, і нас, і громадських активістів. Тобто ми пересунемо цей літній майданчик в порту до будівлі. Громадські активісти ж пішли нам на зустріч, тобто, що все-таки частина цього літнього майданчика, вона буде виходити на центральну частину, тобто на транзитну, як вони її називають, яка покрита три літа. Тобто, це десь такий компроміс, який ми взяли цього року. На наступний рік вже будемо тоді наперед планувати більше якось детальніше. Чергово, чому ви розмістили саме так? Чому? Ми щойно на зустрічі наводили аргументи. Площі ринок міст Львові, з Відня, з іспанського міста Аліканте, в тому числі в Італії. Літні майданчики на вузеньких історичних вулочках, вони розташовані посередині. І має з обох сторін прохід. Хто подорожує от, власне, такими містами, може підтвердити це. І коли ми робили розміщення літнього майданчика на цій вулиці, ми керувалися десь досвідом європейських країн, щоб він був посередині. З двох сторін літнього майданчика є прохід, який більше 2 метрів. Тобто це достатньо, щоб пішоходи пройшли, мами з колясками. От. Ну, на жаль, суспільство не сприймається. Коли ви запланували цього? До кінця цього тижня, тобто залишилося 3 дні робочі. Я думаю, що до п'ятниці, тобто до кінця цього тижня, ми зробимо до кінця. Плюс до кінця цього тижня цей літній майданчик буде оздоблений. Точно так само, як ми це обіцяли ще минулого тижня навіть в дискусії з громадськими активістами. Тобто буде озеленене, будуть висвічені куї, будуть вазони в дерев'яних, дерев'яні вазони, так, з квітами довкола. Тобто цей літній майданчик буде мати гарний дуже вигляд. Я надіюся, буде одним з улюблених місць відпочинку.